Створення додаткових 20 бригад Збройних сил і зростання чисельності війська на 100 тисяч за 3 роки. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про зміцнення обороноздатності держави та привабливість військової служби. Документ передбачає збільшення грошового забезпечення, подовження контрактів, розробку концепції забезпечення житлом, систему кар'єрного росту та перехід до засад професійної армії. Це, зокрема, означає скасування призову на строкову службу. Згідно з указом, це має відбутися до 2024 року. Цей указ – це старт переходу України на професійну армію. Цей указ не тому, що скоро війна. Це я говорю для всіх. Цей указ для того, щоб скоро і надалі був мир. Мир в Україні. Президент подякував партнерам за допомогу українському війську та закликав українців до самоповаги. На відкритті 7-ї сесії поточного скликання парламенту глава держави наголосив, що Україна розраховує лише на власні сили у протистоянні російській агресії. Зеленський закликав цінувати і любити себе та думати лише про думку нащадків, а не чиїхось політиків. Ми маємо розраховувати тільки на себе. Давайте згадаємо, у визначальні миті історії нашої держави ми здобували визначальні перемоги саме власними силами, завдяки власній волі, завдяки українському духу, незламності, гордості і гідності. Коли Україна відновлювала незалежність, відстоювала нашу свободу на барикадах, захищала себе в окопах силами своїх захисників, силами своїх добровольців, силами своїх волонтерів, силами своїх громадян України.